стан поготовності номер 182, Панюта Віктор. Honda CB400. Теж немає даних, всі інкогніто, що вона дорога. Ось так, підрозганяється під ці елементи. Від нічого одразу, що варто, якщо ви бачите такі повільні перекладки, скоріш за все, ви гальмуєте до перекладки. Ви надаєте мотоциклу газом підійти вашого коня з поворотом. Так що от він на вході так підзавісає. Це означає, гальма натискається трошки зарано. Треба ставити спочатку мотоцикл в поворот, нахиляти його. Так, посунули в межі майданчика нашого. Підбортнуло, прекрасно. Місто не треба, а от тому, що зборотки немає. Я би ще відмітив дуже сильно нашого скоря з корпусом. Тому мені здається, що вона точно скоро. Тому що мені ще висніли. Так, пропитаю, мабуть, мікрофон, а там дійсно здаває сигнал. Фініш.